Какие у нас проблемы? Те же самые. Сантехника ломается, все ломается. Це пані Оксана, вимушена переселенка зі сходу України. У 2016 році вона отримала кімнату в Херсонському гуртожитку по вулиці Комкова. Таких сімей, переміщених осіб із території окупованих Донецької та Луганської областей, на той час тут було 78. Це теж пані Оксана, але двома роками раніше, в жовтні 2017-го. Розповідає нашій знімальній групі про недоліки у ремонті свого нового помешкання. Тоді Центр журналістських розслідувань аналізував ефективність освоєння 8 мільйонів євро гранту Євросоюзу, виділених на ремонт і облаштування житла для переселенців із Криму і Донбасу. Що все у нас ванни, у нас там вже текуть під цим, вже своїми силами все робимо. Так що і унітази ламаються, ми їх ремонтуємо. Кстати, один вже опять на ремонті, вже все тече. Гофра вот это негоже, поставили самое дешевое. Так, Україна – країна з не найпотужнішою економікою. До того ж, знаходиться в стані фактичної війни зі своїм північним сусідом. Тому не в силах поки що забезпечити вимушених переселенців з зони бойових дій більш якісним житлом. Якби не одне «але». Гроші на розміщення тимчасово переміщених осіб виділяли європейські партнери. І гроші чималі. Цей проект був фінансований для того, щоб провести там ремонтні роботи, тобто первичні, заміна внутрішніх комунікацій. От на Комкова 76Б і на Комкова 76В вже в 16-му році були виконані ремонтні роботи. В одному общежитті це 40 кімнат, і в другому общежитті це 38 жилих кімнат. Тож 800 тисяч євро від Євросоюзу херсонськими міськими чиновниками було витрачено на ремонт кімнат і побутових приміщень у двох гуртожитках та закупівлю необхідного приладдя задля створення належних умов для переселенців. Однак ремонтні роботи були проведені неякісно, а сантехніка вже через півроку потребувала заміну. Стекла, видите, стекла даже убрали, потому что вылетели стекла, дитё, оно разбилось, дитё все порезано. Вот такие порезы, все в крови было тут. И мы убрали, повешали, вот купили шторки, повешали шторки. А как вы думаете, почему у нас такие проблемы с сантехникой? Это потому что вы... Потому что сэкономили деньги и купили нам самую дешевую сантехнику. Виконавцям проєкту у частині ремонтних робіт у гуртожитках міська влада визначила не будівельну компанію з доброю репутацією, а фізичну особу-підприємця Михайла Южного. Після дорогого євроремонту, що потягнув на сотні тисяч євро, у кімнатах та кухнях цвіли стіни, протікала та осипалась стеля. І це було очікувано, адже дірявий дах відремонтувати забули. Зробив дорогущий, тобто ще раз, 24 мільйони потратив, вони забули потратити 100 тисяч гривень, підлатати кришу, тому що ці общежитки 20 років не бачили взагалі будівельників. І вони просто протікають. Ми брали примір, один із депутатів руку просовував чуть не до наступного етажа, там ну, дири дуже здорові. Тобто всі ці якісні ремонти, вони були заліті. Тобто гроші потрачені, словно, впустую. 10% цього проєкту складали гроші міського бюджету. Тож депутатська антикорупційна комісія тоді провела перевірку їх використання. А невдовзі стало відомо, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом розкрадання бюджетних коштів. Однак до відповідальності так ніхто й не був притягнений. Майже 3 роки потому ми вирішили відвідати вимушених переселенців в їх тимчасових домівках у херсонських гуртожитках. Виявилось, що проблеми трирічної давнини все ще актуальні. А після закінчення фінансування з європейських фондів, місцева влада зовсім забула про цю категорію своїх городян. Все, як було, все тече, все ламається, все робимо своїми средствами. Собираємо на все, де що забилось, де що сломалось. Скажіть, а за це час, що пройшло з тих пор, як ви живете, була ли какая-то дополнительная помощь от государства? Может, говори... Вот летом дал нам какую-то продовольственную. Так ничего. Єдиним позитивним зрушенням переселенці вважають нормалізацію стосунків із сусідами по гуртожитку. Поверхом вище мешкають херсонці, з якими раніше виникали конфлікти. Зараз же вихідці зі сходу України майже повністю інтегрувались у громаду. Тож побутові конфлікти на ґрунті територіальної ксенофобії відійшли у минуле. Ніхто нічого, ніяких претензій.
Все нормально уже вроде бы. Скидываемся, если что-то такое, то скидываемся всеми этажами. Уже никто ничего не своими говорит. Силами, да, все своими силами. Та тепер у цих людей з'явився новий страх. Вони побоюються, що з настанням миру їх можуть виселити з уже облаштованих кімнат та змусити або шукати інше помешкання, або ж взагалі повернутися до регіону, звідки їх вигнала війна. Да, может, какие-то, да, у нас же ни прописки, ничего нет. И вроде слухают, что если закончится, нас отсюда выселят. Да. Это будет печально для многих. Я же говорю, а куда люди пойдут? На съемные квартиры и все. Не на камеру переселенці кажуть, що не мають жодного документу, який міг би підтвердити, що вони мешкають в цих гуртожитках. Прописок у нас, і нам сказали, що не будуть нам делать прописки. Это не совсем правильно, наверное. Да, мы такие же граждане. Да. Определенного места жительства у нас нет. За роки, що пройшли після того, як ці люди були змушені шукати собі нові домівки, їхнє життя кардинально змінилось. Хтось знайшов гарну роботу, хтось створив сім'ю вже в Херсоні. Переселенці зізнаються, більша частина з них не повернеться на Донбас, навіть коли війна скінчиться. Нікуди повертатися. І мені нікуди повертатися. Может, кто-то и хочет, и будет часть людей возвращаться, но большинство, которые приехали, уже будут оставаться здесь. Тож пані Оксану та пані Інну можна вже сміливо вважати херсонками. Тут вони знайшли свій новий дім та нову долю. Що ж стосується дому в буквальному сенсі? Звичайно, кожен мешканець гуртожитку на вулиці Комкова про нього мріє. Кажуть, єдиний шанс придбати власне житло на новому місці з'явиться лише тоді, коли держава започаткує спрощену програму кредитів на нерухомість для внутрішньопереміщених осіб. А поки що їм доводиться користуватись однією душовою кабінкою та однією плитою на 20 сімей.